Аудіокниги українською від студії «Калідор». Класика детективу. Елізабет Дірл. Вірна до кінця. Будьте ласкаві, повторіть запитання, детективе. Я думав про Глорію і не розчув, що ви запитали. Говард Вестон намагався говорити рівним та спокійним голосом. Він відчував, як під перукою, немов мурахи по шкірі, сповзають малесенькі крапельки поту. Говард провів пальцями по волосю, аби поправити його, якщо воно збилося, і поглянув на жінку-поліцейську, яка сиділа у кріслі навпроти. Детектив Джоан Ріс відкинулася на спинку стільця і поклала ногу на ногу. У неї були гарні і стрункі ноги. Якби ця розмова відбувалася за інших обставин, ніжки детектива найімовірніше повністю б заволоділи його увагою. Втім, зараз йому було зовсім не до жіночих принад. «Звичайно, містере Вестон, я запитала, де ви були між 10-ю годиною вечора і опівнічю. Нам відомо, що саме у цей проміжок часу і була вбита ваша дружина. Без кількох хвилин 10-та служниця приготувала для місіс Вестон ліжко, і вона ж таки знайшла її мертвою о 5-й хвилині на першу, коли, як зазвичай, принесла склянку теплого молока. Ну, для визначення ж точного часу варто зачекати результатів розтину». «Але я не розумію, чому ви запитуєте мене?» – злегка образився Вестон. «Вікно ж у спальні в Глорії розбите, всі речі розкидані по кімнаті. Хіба це був не грабіжник?» «Так, схоже на грабіж, але грабіжники не завжди бувають вбивцями», – заперечила Джоан Ріс. «Ну, може, Глорія застала його у кімнаті у мить пограбування і спробувала спинити? Впевнений, вона захищала б своє улюблене діамантове намисто із тією ж люттю, з якою левиця захищає левенят». «То де ж ви все-таки були у цей час, містере Вестон?» – терпляче повторила Ріс. «Я можу відповісти на це запитання». Говард Вестон злякано підстрибнув, почувши жіночий голос. Джоан Ріс із легким здивуванням подивилася на Нору Бойд, служницю Глорії Вестон, яка цієї миті увійшла до кімнати. «Міс Бойд, мені здається, я попросила вас лишатися на кухні», – суворо нагадала їй жінка-детектив. «Так, просили, але я була так засмучена, що забула одну деталь і не про все вам розповіла. У вас буде можливість зробити це дещо пізніше». «Але це дуже важливо, мем». Нижня губа Нори затремтіла від ледь стримуваних сліз. «Я не хочу, щоб ви зараз турбували містера Вестона. Бідолаха щойно втратив дружину, а ви вичіпляєтеся до нього зі своїми питаннями». «Це моя робота, міс Бойд. Така робота – ставити людям питання», – напрочуд м'яко пояснила Джоан Ріс. М'якість і терплячість детектива, яка справляла враження суворої та рішучої жінки, ані трохи не здивували Говарда Вестона. Він уже знав, що сповнені сумом карі очі Нори викликають у більшості людей, які з нею зустрічаються, бажання захистити бідолаху. З нею навіть Глорія поводилася по-людськи. «А мені здається, що ваша робота – з'ясувати правду», – стояла на своєму Нора із нехарактерними для неї впертістю та наполегливістю. «Правда ж полягає у тому, що містер Вестон був весь час, який вас цікавить, зі мною». «З вами?» Джоан Ріс не змогла приховати здивування. Її брови злетіли вгору. Нора густо почервоніла, вловивши у голосі поліцейської нотки докору. «Це не те, про що ви подумали», – поквапилася пояснити вона. «Ми із містером Вестоном грали у карти». «У карти?» – недовірливо перепитала детектив.
Говард Вестон був дуже радий, що увага поліцейської у цю мить була прикута до служниці. Зізнання Нори виявилося настільки несподіваним, що у нього самого від подиву відвисла щелепа. На той час, коли Ріс перевела на нього свій погляд, він вже опанував себе і сидів з закритим ротом та непроникним обличчям. «Так, у карти, детективе», – твердо відповіла служниця. «На гроші, якщо хочете знати. По пенні за хід». «Чому ви мені відразу не сказали про це, містере Вестон?» – суворо звернулася Джоан Ріс до господаря будинку. «Я саме збирався зробити це, коли зайшла Нора», – із незворушним виглядом відповів Говард. «Вона просто випередила мене». «Зрозуміло», – задумливо кивнула Різ і повернулася до служниці. «Отже, містер Вестон з 10-ї вечора і до півночі був із вами, міс Бойд, і він весь цей час не виходив із кімнати». «Жодного разу, мем. Я теж вийшла тільки одного разу. О півночі, коли...» Нора широко розплющила очі і похитнулася. Аби встояти на ногах, вона різко сперлася на кут столу і перекинула невелику вазу. Синя порцелянова ваза із гуркотом впала на дубову підлогу і розлетілася на десяток уламків. Голосно скрикнувши, немов поранений птах, Нора Бойд впала на коліна і почала гарячково їх збирати. «Яка ж я незграбна! Яка ж я неповоротка!» – зі сльозами заговорила вона. «Адже це була улюблена ваза, місіс Вестон! Не хвилюйтеся, сер!» – сказала дівчина Говарду. «Я обов'язково її склею!» Говард Вестон кинувся до тремтячої від горя і страху служниці та підняв її з підлоги. «Забудьте про вазу, Норо», – сказав він. «Краще підіть на кухню і приготуйте 2 горнятка чаю. Тільки, будь ласка, без трави, звичайний». Після того, як Нора Бойд вибігла із вітальні, Говард повернувся до Джоан Ріс. «Ви ще не закінчили, детективе? Зараз уже 2 година ночі. Мені хотілося б, знаєте, трошки відпочити. Якщо ви з'ясували все і у вас більше немає питань, дозвольте провести вас до дверей». Джоан Ріс кілька секунд пильно дивилася на його обличчя, немов сподіваючись відшукати там розгадку таємниці, яка сталася цієї ночі у будинку. А потім закрила свій блокнот, поклала його у сумочку і підвелася. «Будь ласка, дайте мені знати, коли визначитеся із датою поховання», – сказала вона, перш ніж вийти з кімнати. «Для чого це вам?» – із підозрою запитав він. «Я хочу прийти на них», – невизначено знизала плечима поліцейська. «Тільки не кажіть мені, ніби ви насправді розраховуєте, що на них з'явиться вбивця», – не зміг втриматися від шпильки Вестон. «Я грішним ділом думав, що така нісенітниця відбувається тільки в кіно та книжках». Тіло Глорії забрали разом із подушкою, якою її задушили. Після того, як двері будинку зачинилися за останнім криміналістом, Говард вирушив на кухню. Нора сиділа за столом і пила чай. «Ось ваш чай, містер Вестон». З цими словами служниця поставила перед ним філіжанку. Її рука при цьому була твердою і ані трохи не тремтіла. Говард неквапно зробив ковток, пильно дивлячись на служницю поверх краю філіжанки. «Чому ви збрехали, місіс Ріс? Норо!» Нарешті перервав він тривалу мовчанку. «Але це не зовсім брехня, сер. Хіба ви забули, що ми багато разів вечорами дійсно грали у карти?» «Ні, не забув. Я все чудово пам'ятаю. Але вчора ввечері ми у карти не грали, і ви це чудово знаєте». Не дочекавшись від дівчини відповіді, він несподівано поцікавився. «Ви захищаєте мене, бо вважаєте винним? По-вашому, це я вбив місіс Вестон?» «О,
Звісно ж ні, як ви могли таке подумати?» На її обличчі було написано непритворний жах. «Я просто не хотіла, аби ця жінка мучила вас своїми безглуздими питаннями. У людини таке горе, а вона не може лишити її у спокої. Ви й без неї сьогодні достатньо настраждалися». Її очі затуманили сльози співчуття. Вона ставила такі особисті питання, ну, наприклад, «Чому ви і місіс Вестон спали в різних кімнатах? Ви тільки уявіть собі таку нетактовність!» «І що ви їй відповіли?» – обережно запитав Говард. «Що місіс Вестон хропіла, як незмазана пилка», – відповіла Нора, опустивши погляд. Говард зі сміхом взяв її руку і промовив. «Норо, ви найвідданіша людина на світі, яку я будь-коли бачив. Не дивно, що ви змогли пропрацювати у Глорії стільки років. Це досягнення заслуговує на Книгу рекордів Гіннеса». Наступного ранку Нора Бойд сама обдзвонила усіх знайомих та родичів і домовилася з похоронним бюро та священником. Щоправда, із кремацією довелося трохи почекати. Коронер не дозволяв іще забирати тіло. Від активності служниці у Говарда Вестона почало паморочитися в голові. Тому більшу частину дня він провів на дивані у своєму кабінеті. Яскраве сонце і бадьорий прохолодний вітерець нагадали Говарду наступного ранку про гольф і змусили пошкодувати, що він йде до церкви, а не на поле для гри. Він стояв у темно-сірому костюмі перед дзеркалом, розчісував вуса і без особливого успіху намагався викликати на обличчі вираз смутку. Закінчивши із вусами, Вестон взявся за волосся. Тільки зараз він звернув увагу, що перука нещільно тримається на голові. Говард спробував знайти тюбик із сильним клеєм, яким завжди приклеював перуку. Але того ніде не було. «Такий вітер обов'язково здує перуку», – подумав Говард Вестон. Але часу на подальші пошуки у нього вже не було. Він ніколи не з'являвся на людях без перуки. Але сьогодні в нього не було іншого виходу. Містер Вестон похмуро вдягнув капелюх і спустився до чорного лімузина, який чекав в дворі. «Нічого страшного», – заспокоїв він себе. «Після того, як юрист прочитає та завірить заповіт Глорії, він назавжди покине це паскудне містечко». Детектив Джоан Різ дотримала слова. Вона стояла на сходах з церкви і чекала на нього. Говард, який вів під руку Нору, сухо кивнув поліцейський і уже збирався увійти до церкви, коли служниця зашепотіла йому у вухо. «Ваш капелюх, сер!» «Ах, так! Мало не забув!» Прикро скривився Вестон. Він дійсно забув, що чоловіки, на відміну від жінок, заходити до церкви в головному уборі не могли. Говард Вестон зняв капелюх і почув у себе за спиною здивований вигук. «Де ваше волосся?» – здивовано пробурмотіла Джоан Різ, дивлячись на його лисину широко розкритими очима. «Знаєте, мене вражає ваша нетактовність!» – не на жарт розлютився Вестон. «Невже вас не вчили в дитинстві, що не можна ставити такі питання?» «Отож, ви носите перуку? Я й гадки не мала, що ви не маєте волосся. Між іншим, перука саме для того й призначена, аби ніхто не помічав, що її власник не має свого волосся», – повчально і сердито промовив він і зібрався вже зайти до церкви. «Здається, вам вдалося обдурити безліч народу. Ми вчора цілий день розмовляли із друзями та родичами вашої дружини і дізналися чимало про її нового чоловіка, тобто про вас. Яких тільки епітетів та визначень ми про вас не почули. Вас, містере Вестон,
називали і примхливим, і егоїстичним, і шанувальником красивого життя, і навіть марнославним та дурним. Але тільки ніхто не сказав, що ви лисий. Я не афішую на кожному розі, що не маю волосся, детективе. Особливо таким пихатим і самовдоволеним снобам, як усі мешканці цього міста. Крім Глорії, про це ніхто не знав. І хоча у всьому іншому від неї не було користі, цю таємницю вона змогла зберегти. Сумніваюся, що причиною такого благородства була доброта. Швидше за все, вона соромилася моєї голомозості і боялася насмішити своїх подруг. Джоан Різ задумливо кивнула декілька разів, а тоді несподівано промовила. «Говарде Вестоне, вас заарештовано за вбивство вашої дружини. Ви маєте право зберігати мовчання і не відповідати на питання». «Ви що, з глузду з'їхали?» – перервав її здивований Вестон. Повідомивши заарештованому його права, детективка перейшла до пояснень. «Справа у тому, що ми знайшли в руках жертви залишки волосся. Результати аналізу були готові сьогодні вранці. У лабораторії впевнені, це не природнє волосся, а штучне. Ми, звісно ж, порівняємо його із волоссям на вашій перуці. Але я і без аналізу готова посперечатися, що воно ідентичне». Плечі Говарда опустилися. Він згадав, як Глорія сліпо розмахувала руками, поки він притискав подушку до її обличчя. Напевно, саме тієї миті вона змогла смикнути його за перуку і вирвати пасмо. «Боюся, ви маєте рацію», – зітхнув Говард Вестон. «Я не розумію, містер Вестон. Хоч вбийте, не розумію. З вашими грошима ви могли б і не скупитися, та принаймні придбати пристойну перуку зі справжнього людського волосся. Ви все плутаєте. Це у моєї дружини були гроші, а не у мене. У нас із нею був нерівний шлюб. Глорія дійсно інколи видавала мені декілька фунтів на кишенькові витрати. Та мені на цигарки не завжди вистачало. Про які перуки зі справжнього волосся можна казати?» Сумно похитав головою Вестон. «А я так сподівався, що все зміниться». «Що зміниться? Про що ви говорите?» «Ну, про моє фінансове становище, звісно. Про що ж іще? Після смерті Глорії я мав успадкувати декілька мільйонів». «Хм, якби все було так, як ви кажете», – посміхнулася йому Джоан Різ, «то ми б одразу вчепилися у вас мертвою хваткою. Ви б із першої хвилини стали нашим головним підозрюваним. Ми знайшли заповіт вашої дружини у стінному сейфі кімнати. Вона залишила всі гроші не вам. Вона заповіла їх міс Бойт». Від обличчя Говарда Вестона відлила кров, і воно стало схоже на застиглу воскову маску. «Ви брешете!» – вигукнув він. «Цього не може бути!» «Ні, це правда. У заповіті було написано, якщо мені не зраджує пам'ять, залишаю всі свої гроші Норі Бойт на знак подяки за довгі роки вірної служби. Ви ж не станете заперечувати, що міс Бойт вірна та віддана служниця?» Нора, яка стояла весь цей час не поворухнувшись, зойкнула і піднесла руку до рота. Тим часом навколо почали збиратися здивовані друзі та знайомі Вестонів, які не знали, що Говард носить перуку. Вдягаючи кайданки на вбивцю Глорії Вестон, детектив Різ злегка посміхнулася. «Схоже, ви обрали невдалий день, аби вийти на вулицю без перуки, містере Вестон. Я просто не знайшов клею, аби закріпити її», – не знати чому пробурмотів Говард. «То у маленькому зеленому тюбику
На вашому нічному столику був клей для волосся?» Широко розкривши очі, раптом промовила Нора Бойд. «Так, клей для перуки. Невже це ви його взяли?» «Так, я». Служниця знизала плечима, намагаючись не розсміятися. «Це був єдиний клей у будинку. Поки ви вчора спали у кабінеті, я склеїла ним улюблену вазу місіс Вестон». Говард подивився на неї так, ніби не вірив власним вухам. «Але я ж наказав вам забути про цю дурнувату вазу, Норо! Наказав забути!» «Так, наказали. Але я все одно повинна була її склеїти, сер. Місіс Вестон завжди хотіла, аби саме у цій вазі лежав її прах, коли вона помре». Елізабет Дірл. Вірна до кінця. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості, підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!